Як сортувати сміття, знає Анастасія Мартиненко і робить це в себе на балконі. Я його сортую всього лише 2 пакета. Весь пластик в один пакет, всю бумагу в другой пакет. Отдельно собираются алюмінієві баночки. Сейчас пластиковые бутылки, эти можно сдать в любых центрах Киев-Міськторесурси, их принимают. Есть виды пластика, которые сейчас не принимают. Сортувати сміття Анастасія почала рік тому. Каже, це не складно, особливо, якщо його небагато. Тому радить відмовитися від пакетів та за покупкою йти з багаторазовим контейнером. Нам молочник привозит молоко. Он привозит его вот в таких судочках. Это совершенно не необходимость. Пластик – это ценный материал, но мы его используем везде, где это только возможно. Это неправильно. Я сейчас молочнику даю стеклянный судочек, он мне всегда в моем судочке привозит. Харчові відходи киянка збирає в паперовий пакетик, який робить сама, інше – на балкон. Раз на декілька місяців розсортоване сміття вона везе до пунктів прийому, такі як Анастасія в меншості, зазначають експерти. Люди не розуміють, навіщо це потрібно та, власне, як це робити. Треба це пояснювати, що ті наслідки сміття ми сьогодні переносимо там на своє здоров'я, на свої родини і... Якщо ми, скажімо, там сплачуємо там 10 гривень на місяць за вивезення сміття, то деякі родини вже втрачають там 1000 гривень такі на ліки кожного місяця. Сьогодні роздільне збирання відходів впроваджують у понад 750 населених пунктах. Та з нового року це робитимуть усюди без виключення. Про це говорить норма закону про сміття. Нас зобов'язує комунальні підприємства, які надають такі послуги, вивозити на захоронення роздільне сміття. Підкреслюю, це не є завдання чи можливі санкції для громадян. Це є для тих, хто надає цю послугу. І цей закон не є щось новеньким. Це є закон, який прийнятий давно. Органи місцевого самоврядування, які надають таку послугу, були належним чином поінформовані заздалегідь. Але органи місцевого самоврядування подекуди не готові до реалізації цієї норми. Ми вирішили дізнатися, чи готові до цього в Одесі. Втім, у прес-службі міської ради на це запитання нам не відповіли. Мовляв, ще є цілий місяць. Активісти ж наполягають, місто зовсім не готове. Проблема заключається не тільки в роздільному зборі мусора, але й з дегазацією тих мусорних свалок, які вже існують, і з ліквідацією стихійних свалок, які також існують в районі города. Это все очень серьезная проблема, и по сути здесь необходим системный подход. Он, в общем-то, есть этот подход в Европе, его просто необходимо проецировать на наши условия. Вот и все. Но город это сделать не способен. Як саме буде виконуватися норма, вирішує керівництво на місцях. Держава пропонує європейський принцип «забруднювач платить». За цим принципом компанії-виробники мають збирати відповідний відсоток своєї упаковки і звітуватися про ці зібрані обсяги державі. Якщо вони не збирають ці відсотки, вони сплачують великі податки чи штрафи. Люди несуть відповідальність за те, щоб їх сміття було перероблено на сміттєпереробному заводі. Щороку в Україні викидають понад 11 мільйонів тонн побутових відходів, які ховають на тисячах сміттєзвалищ і полігонів площею понад 9 тисяч гектарів. Щоб вирішити, як саме працюватиме норма, чиновники мають один місяць. В іншому випадку їм світить штраф. Гроші заплатять і українці, які не сортуватимуть сміття.